Доброго дня, друзі. 15 на годиннику. Час новин на п'ятому каналі. Найголовніші події на цей момент від наших журналістів. Отже, українські розвідники показали російського пілота, який пригнав військовий гелікоптер Мі-8 в Україну, та оприлюднили перші кадри приземлення гвинтокрила повітряних сил РФ на аеродромі Полтава, що на Харківщині. Спецоперація під кодовою назвою «Синиця» відбулася ще в середині серпня. Відомо, що підготовка до неї тривала більш як 6 місяців. Під час приземлення разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу. Їх довелося ліквідувати. А льотчик і його сім'я нині в Україні. Їх вивезли з Ерефії за місяць до перегону вертольоту на українську сторону. Усі деталі спецоперації «Синиця» українська розвідка пообіцяла розкрити в їхньому фільмі «Збиті льотчики Росії» із циклу «Воєнна розвідка України». Його покажуть сьогодні ближче до півночі в етері телемарафону. Збройні сили України таки прорвали першу лінію оборони на Запоріжжі. Це в інтерв'ю The Guardian підтвердив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Каже, Росія не очікувала, що сили оборони її подолають, тому вона була найміцнішою. Саме на її укріплення окупанти поклали більшість свого часу та ресурсів. Величезне мінне поле заблокувало український наступ на кілька тижнів, поки сапери розчищали штурмовий шлях. Тепер цей бар'єр подоланий. Росіяни змушені посилювати свої наступні позиції, стягуючи війська з інших напрямків Херсону і Лиману, а також із території Росії. Зараз Збройні сили України розташовані між першою і другою оборонними лініями загарбників. Ми завершуємо знищення ворожих підрозділів, які прикривають відступ російських військ за їхню другу лінію оборони. Противник підтягує резерви не лише з України, а й з Росії. Але рано чи пізно у росіян закінчаться всі найкращі солдати. Це дасть нам поштовх атакувати більше і швидше. Все у нас попереду. Знову величезна пожежа на Росії. Цього разу палає нафтобаза у Санкт-Петербурзі. У небо піднявся величезний стовп чорного густого диму. Його помітно з різних районів міста. І росіяни не на жарт налякані. Тим часом на місце приїхало близько сотні пожежників. Що ж на Росії трапилося? Деталі вогняної неділі збирала Лідія Середюк. Гарячий вікенд у Санкт-Петербурзі. Цієї суботи горіло на холодокомбінаті, а в неділю палає нафтобаза. Величезна пожежа спалахнула в районі нафтобази «Ручї» у Червоногвардійському районі Санкт-Петербурга. Що ж таке таємниче трапилось? Місцеві кажуть, що чули, як прогриміли потужні вибухи, або, як вони люблять їх називати, хлопки. А після них загорівся ангар площею 800 квадратних метрів. Там зберігали газові балони та пальне. На одному із відео чутно бабах, коли пожежа вже розгорілася. Сотня пожежників намагалися приборкати величезне полум'я. Прихопили із собою чимало техніки та навіть пожежний потяг. Бо вогонь міг перекинутися на інші ангари. Але такого не трапилось. No, God, please, no! No! Доки нафтобаза феєрично палала, санкт-петербуржці з острахом спостерігали, як місто заповнював густий чорний дим. Кошмар який. А чого він такий чорний, такий шум? Я не знаю. Ані тушити вони? Ані тільки під'їхали. Так багато питань і так мало відповідей. Вибухове дійство на болотах московити спостерігають уже вкотре. Прям дим, смотри, як валить. Лише напередодні палало на російському холодокомбінаті у Петербурзі. Вогонь вирував на площі майже 1500 квадратних метрів. А у п'ятницю 1 вересня бавовняні вечірки відбулися у численних російських містах. Найефектніша – у цеху заводу з виробництва електроніки для ракет під Москвою.
Тоді влада повідомляла, що на підльоті до російської столиці збили безпілотник. І вдруге під ударом опинився аеродром Хрести у Пскові. Ніч минула під стрілецьку канонаду дірявої російської ППО. Дрони вже вкотре помітили також у Курській і Білгородській областях. І, вочевидь, не востаннє. Лідія Середюк, 5 канал. Евакуацію пасажирів та співробітників Київського вокзалу оголосили у Москві. Надійшло повідомлення про загрозу вибуху та ймовірне мінування вокзалу. На місці працювали фахівці, вони перевіряли інформацію. Крім того, у різних аеропортах російської столиці скасували понад 20 авіарейсів. 30 бойових зіткнень відбулося впродовж доби на українському фронті. Сили оборони продовжують контрнаступ на Мелітопольському напрямку, а окупанти активно сунуть на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському. Протягом минулої доби ворог завдав 2 ракетних та 49 авіаційних ударів. Здійснив 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по зенітно-ракетним комплексам противника. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Східніше Сєвірного. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Південніше Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. 600 окупантів задвохсотили українські військові у суботу. За даними Генерального штабу, від початку Великої війни наші захисники демілітаризували 264 тисячі 660 загарбників. Не стало в росіян ще 5 танків. На металобрухт пішли 12 бойових броньованих машин. Про це подбали воїни ЗСУ. Втратили напередодні окупанти і 22 артилерійські та 3 реактивні системи залпового вогню. Поменшало в загарбників і установок ППО щонайменше на одну одиницю. Системно втрачають росіяни і військові дрони – мінус 11 за добу, що минула. Відчутно порічав автопарк загарбників. Наші оборонці подбали про знищення 59 військових автівок росіян та 6 машин їхньої спеціальної техніки. Українські розвідники з одного удару дроном знищили спостережний комплекс росіян «Аванпост». Відео показала прес-служба Головного управління розвідки. Такі комплекси агресор використовує для контролю над кордоном, важливими об'єктами та для ведення розвідки. На Росії його називають «надіжний страж границі». Втім, він заважав нашим захисникам на північному напрямку. Тому далі цитата з «надіжного стража Московії». Його перетворили на «безнадіжного». Кінець цитати. Щоб уникнути мобілізації, Росія вербує на війну в Україні іноземців, зокрема мігрантів із Центральної Азії. Про це йдеться у щоденному звіті британської розвідки. За її даними, станом на кінець червня 2023 року Росія звернулася до громадян сусідніх країн з оголошенням про вербування новобранців для участі у війні в Україні. Москва обіцяє їм пришвидшене отримання громадянства та зарплати по 4 тисячі доларів США. Втім, в узбецьких мігрантів-будівельників у Маріуполі конфіскували паспорти після прибуття, тому ті були змушені приєднатися до російської армії. За даними британської розвідки, у Росії є щонайменше 6 мільйонів мігрантів із Середньої Азії, яких Кремль, ймовірно, вважає потенційними новобранцями. Один загиблий та 6 поранених через ворожі атаки по прикордонню Сумщини. Минулої доби російські війська відкривали вогонь по 16 населених пунктах. Били більше сотні разів. Загинув працівник поліції, пошкоджені будинок культури, приватні будинки, автівки, господарча споруда, також перебиті лінії електропередач та газогін. Шахедами росіяни вночі атакували Одещину. За даними Офісу Генпрокурора, загарбники цілили в об'єкти цивільної промисловості, інфраструктури Подунав'я. Є влучання у припортову інфраструктуру. За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, через цю атаку постраждали 2 працівники порту. Їх ушпиталили. На місці працюють усі відповідні служби.
Під час нічної атаки українська ППО знищила 22 ударних дрони із 25. За даними командування повітряних сил, росіяни запускали безпілотники кількома хвилями. Летіли дрони з південного та південно-східного напрямку. Місця пусків – Миск-Чауда у Криму та російський Приморсько-Ахтарськ. Президентка Молдови засудила російські обстріли портової інфраструктури Одещини. Про це вона написала у своєму твіттері. Росія має бути притягнута до відповідальності за кожен зруйнований об'єкт інфраструктури. Мої думки з усіма постраждалими. Молдова твердо стоїть на боці України. Одна людина загинула, ще шестеро поранені на Херсонщині минулої доби. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, у суботу рашисти обстріляли житлові квартали населених пунктів та поцілили у релігійну споруду в самому Херсоні. Крім того, з реактивної артилерії загарбники поцілили по дитячому садочку у Білозерці і будівлі навчального закладу, пошкоджені дах та вибито десяток вікон. Загалом по регіону загарбники випустили понад 500 снарядів. Двох жителів Донеччини вбили росіяни минулої доби, ще двох поранили. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Жертвами рашистів стали мешканці Вугледару, де загарбники поцілили у житловий будинок. У Новоукраїнці окупанти пошкодили заклад культури. Крім того, зі Смерчів обстріляли Краматорськ. У місті понівечені 4 будинки та понад 20 могил на місцевому цвинтарі. У турецькій громаді снарядами рашистів зрешечені житловий будинок, крамниця та обірвана лінія електропередач. Помешкання цивільних пошкоджені також у Званівці та Васюківці. Російські окупанти перетворили Україну в найзамінованішу державу світу. Ворожими боєприпасами всіяна третина території країни. Поки військові відвойовують захоплені населені пункти, вибухотехніки розміновують деокуповані міста та села. До піротехнічних робіт залучають досвідчених саперів з усієї України. Один із таких – кропивничанин Олександр Лашкевич. Про приборкувача вибухівки розповість Володимир Іванченко. Для вибухотехніка Олександра Лашкевича ризик – частина професії. Після повномасштабного вторгнення він тричі їздив у відрядження на деокуповані території. У складі зведеного загону саперів-поліцейських розміновував Київську та Харківську області. Є місце там, де проживали війська Російської Федерації. Для того, щоб обстежити це місце і взяти сліди ДНК криміналістам або слідчо-оперативним групам, зробити огляд, для цього залучають нас, і ми першими заходимо в ці будівлі, оглядаємо їх на наявність вибухонебезпечних предметів. Окупанти залишають на українській землі після себе міни, розтяжки, касетні боєприпаси та саморобні вибухові пристрої, розповідає Олександр. Майже вся ворожа вибухівка ще радянського виробництва, але від того не менше небезпечна, ніж сучасні зразки. Це міна ПФМ-1 або ПФМ-1С, так звана міна «Ліпісток», яка мінується дистанційно. Вага даної вибухівки достатня для того, щоб людині відірвати стопу. Масштаби замінувань на деокупованих територіях велетенські, розповідає сапер. Кожен метр буквально засіяний нерозірваними снарядами та підступно замаскованою вибухівкою. Небезпечні знахідки траплялися всюди – на полях, дорогах, на кладовищах та навіть на городах місцевих жителів. Де росіяни розставили вибухові пастки, саперам здебільшого повідомляли місцеві жителі. А глибоко заховані міни вибухотехніки знаходили за допомогою металошукачів. Коли працювала на місцевості, то доводилось виявляти міни на глибині до 20 сантиметрів. Загалом то міни ставляться на ґрунт, під ґрунт, ну там сантиметр-два максимум. Аби не зашкодити цивільним, снаряди, які не здетонували, сапери транспортували подалі від житлових кварталів і підривали дистанційно. Олександр каже, визволені містечка та села досі під вогнем загарбників. Тож часто саперам доводиться працювати під щільними обстрілами. Приїхали в Куп'янськ до райвідділу. Старший мій колега пішов до начальника райвідділу. Поки його чекали, дивимось, і метрів за 70 прилетіло
щось вибухнуло. Ну, як потім вже ми з'ясували, це було С-300. Розмінування України триватиме не один десяток років. Попит на саперів найближчими роками точно не зменшиться. Адже після війни кожен клаптик української землі має бути зачищеним від перебування москулоти. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал. Ігоря Коломойського триматимуть 2 місяці під вартою. Олігарх може вийти під заставу 509 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід обрав Шевченківський райсуд Києва. Адвокати з рішенням не згодні і подаватимуть апеляцію. Зі слів захисника, заставу вносити не планують. Ігорю Коломойському оголосили підозру. Напередодні йому закидають шахрайство та легалізацію чи відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Із деталями судового засідання Олександра Кулебаба. Підозрюватись у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство вчинене за попередньою змовою групою осіб особливо великих розмірів, тобто вчинить майно правопорушення, передбачено частиною 4 статті 190 кримінального. День олігарха Ігоря Коломойського розпочався не з традиційної кави. Свій ранок у капцях та спортивному костюмі він зустрів у компанії співробітників СБУ, Бюро економічної безпеки та Офісу генпрокурора на порозі свого маєтку. Ті з собою принесли підозру аж за 2 статтями кримінального кодексу. Коломойського підозрюють у шахрайстві та легалізації майна, отриманого злочинним методом. За версією слідства, з 2013 по 2020 рік Коломойський відмив понад півмільярда гривень. Він їх вивіз за кордон через підконтрольні банки. Слідом за підозрою вручили й клопотання про обрання запобіжного заходу. Лише увечері підозрюваний дістався до суду. Свою провину, каже, не визнає, у чому звинувачують, не знає. До будівлі зайшов символічно у ковті ФК Дніпро, який йому і належав. Нічим порадувати не мало. Прокоментуйте, будь ласка, прокоментуйте, будь ласка. На яке рішення сьогодні сподіваєтесь? Свою провину визнаєте? Що? Свою провину визнаєте? Я навіть не знаю, що мене визнаєте. Ну, ми ж зранку отримали підозру. Ознайомилися? Ні, їхав вже з Дніпропетровська. Ну, але ж вам її вручили. Ви встигли ознайомитися з тим, що вам інкримінують? У чому підозрюють? Очень бідно. Поверхня. Адвокати клопотали про закрите засідання. Суддя погодився. Засідали недовго. Суддя після нарадчої кімнати рішення оголосив. З першого разу назвати правильну суму можливої застави не зміг. Помилився на кілька сотень мільйонів. Застосувати щодо підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича 13 лютого 1963 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. У відділі забезпечення досудового розслідування Служби безпеки України, міста Київ, провулок Каскудів, будинок 31А, тобто до 31 жовтня 2023 року включно. Взяти Коломойського Ігоря Валерійовича 1963 року народження під варту в залі суду. Визначити розмір застави у вигляді 190 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 509 960 гривень. Ой, вибачте, 509 мільйонів 960 тисяч гривень. Це означає, що або олігарх проведе 2 місяці під вартою, або ж після внесення застави вийде на волю. Прокурор говорити з пресою відмовився, а от адвокати Коломойського скаржилися на брак часу, на ознайомлення з матеріалами та на обґрунтування підозри. Кажуть, заставу вносити не збираються, апеляцію подаватимуть. Ті свідки, навіть які допитані таким поспіхом, вони жодного згадування прізвища Коломойського не містяться. В матеріалах жодного показу стосовно нього немає. Жодного доказу немає. Ми не хотіли з колегами коментувати будь-які політичні аспекти. Нас більше цікавить правовий характер цих судових рішень, оскільки, ви ж розумієте, є право звертатись до інших постанов, європейських постанов. На ночівлю після обрання запобіжного заходу олігарх Коломойський у супроводі правоохоронців поїхав до київського СІЗО. Якщо провину доведуть, він може отримати до 12 років тюремного ув'язнення. Олександра Кулебаба та Микола Чоботарьов, П'ятий канал.
Щорічний арт-фестиваль Burning Man скасували через сильні зливи в американському штаті Невада. Унаслідок значних опадів місце проведення заходу у пустелі Black Rock перетворилося на величезний табір із тисячами наметів у багнюці. Майже 75 тисяч учасників фактично опинилися у пастці, бо місцева поліція оголосила про тимчасову заборону автомобільного руху, окрім машин швидкої допомоги. Правоохоронці перекрили виїзди з майданчика і закликали людей перебувати у наметах до поліпшення ситуації. Через повінь підтоплене і місто Лас-Вегас, у деяких будівлях зруйнований дах, високий рівень води у підземних паркінгах. Метеорит упав у Туреччині. Коли він летів, яскраве сяйво освітлювало нічні вулиці, а після приземлення пролунав гучний звук. Явище можна було побачити з кількох провінцій країни. Цей момент зафільмували місцеві жителі. Деякі розповідали, що падіння метеориту добряче їх налякало. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки, підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Друзі, завершую випуск новин у цій годині. Далі в етері 5-го дайджест найцікавіших сюжетів, які ви могли бачити впродовж тижня від наших журналістів. Отже, зустрінемось. Завжди з тобою і в день.